Добрий день, хлопчики та дівчата! А ви знаєте, що 21 вересня у всьому світі відзначають Міжнародний день миру? Кожен українець має одну єдину мрію, щоб на всій землі був мир. І він дуже важливий для всього світу. Жити в мирі – це значить жити без війни, де усі люди, усі народи живуть у дружбі і злагоді. Завжди добре жити, де тебе оточують доброзичливі люди. Просипатися у рідному домі, ходити в дитячий садок, в школу, грати своїми улюбленими іграшками, спілкуватися з друзями. Символом, емблемою миру є птах. Білий голуб. А чому саме білий? Бо білий голуб є символом Святого Духу, чистоти, віри і добра. Я вам пропоную зробити разом зі мною до Дня Мира вітальну листівку білого голуба і загадати бажання, щоб в нашу країну прийшов мир. Але спочатку підготовимо руки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Голуб біленький сидів і голівкою крутив, крильце праве розминав, крильце ліве розминав і у небо споглядав. Враз він крильцями змахнув і до сонечка пурхнув. Для роботи нам знадобиться 2 аркуша паперу, фарби блакитного, жовтого та зеленого кольору, простий олівець, пензлик, вода, серветка, 2 смужки від мочалки, клей, ножиці. Беремо аркуш паперу, складаємо навпіл. Простим олівцем малюємо пів серця. Тепер нам його потрібно вирізати ножицями. Замалюємо серце синьо-жовтим кольором. Воно буде схоже на прапор України. Блакитне небо і жовті лани. Для цього смужку губки вмочуємо у синю фарбу і наносимо відбитки на верхній частині серця. Такі самі дії виконуємо із жовтою фарбою. Тепер намалюємо білого голуба. Беремо долоньку лівої руки і кладемо на аркуш паперу. Розкриваємо пальчики. Простим олівцем обводимо пальчики і долоньку. Великий пальчик – це буде голова голуба. Останні пальчики – це крила та хвіст. Домальовуємо дзьобик трикутної форми. Ножицями по контуру вирізаємо голуба.
Простим олівцем або фломастером малюємо око та зафарбовуємо дзьоб. Перевертаємо голуба та наносимо по контуру клей. І приклеюємо до нашого підготовленого серця. Намалюємо голубу гілочку. Для цього пензлик вмочуємо у зелену фарбу і малюємо стеблинку, а на стеблинці зелені листочки. І ось наша вітальна листівочка до Дня миру готова. Дякую вам, дітки, за старання і з нетерпінням чекаю фото ваших робіт. Всім бажаю миру, щастя і добра. До побачення, до нових зустрічей!